Доброго ранку, 8.30. В ефірі випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні з 11.30 до 12.00 лунатимуть сирени у всіх населених пунктах Хмельниччини. Про це повідомляє начальник управління з питань цивільного захисту Хмельницької облдержадміністрації Юрій Корева. За його словами, відбувається це в межах планової перевірки місцевих систем оповіщення. За словами Юрія Кореви, такі заходи перевірки в області проводять 4 рази на рік. Перше – це перевірка апаратури на кризовому центрі обласної державної адміністрації, яка забезпечує автоматичний запуск сирен по всій області, здійснює оповіщення керівного складу обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій. Система забезпечує перехват проводового радіо УР-1 для доведення повідомлень. Також це перевіряється. Наступне – це перевіряється організація взаємодії з Укртелекомом, це стойки централізованого виклику, можливість перехвату і радіомовлення з місцевих студій, перевірка завчасно підготовлених повідомлень, які зберігаються на філіях Укртелекому. Сьогодні з 10 до 17 години в Хмельницькому вода з крану буде непридатна для вживання та приготування їжі. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, це пов'язано з плановою промивкою та з незараженням водопровідних мереж міста хлором. Гастрономічний тур до Румунії та Молдови планує організувати хмельницький веломандрівник Сергій Тлустіхін. За його словами, саме ці країни приваблюють його розмаїттям страв національної кухні та винарнями. З цих країн, що ми були, ближні зарубіжжі, ми найменше бачили Молдову і Румунію. І Румунія, і Молдова, вони відомі своїми вінярнями по-польськи, винними підприємствами. Це підпадає під розділ дослідження зеленого туризму, по суті. Ми хочемо такий розріз зробити, щоб заїжджати на такі гастрономічні дегустаційні тури, вино, якісь там закуски і на велосипеді. І десь в районі 10 днів ми таке хочемо зробити. Київ, Житомир та Дубно відвідали учасниці Всесвітньої мотоциклетної жіночої естафети за 2 дні перебування в Україні, розповідає амбасадор естафети в Україні Олена Пухова. Учора 9 байкерів з Австралії, Канади, Латвії, Румунії, Бельгії та України перетнули кордон Вінницької та Хмельницької областей. Байкерші ночували в Хмельницькому, а вже сьогодні вирушують до Кам'янця-Подільського. Справа в тому, що це саме естафета, це не пробіг, це не марафон. Ми міняємося постійно і передаємо естафету від однієї країни до іншої, від однієї дівчини до іншої. І таким чином в Україну заїхало більше насправді дівчат з різних країн, але частина з них приїхала лише день і повернулася додому. А в попередніх містах до нас приєднувалися українки, хтось їхав день, хтось буде їхати далі. Дівчата-райдери є, нас багато, ми маємо свої потреби в екіпіровці, в певній, в якихось для мотоциклів девайсах. Хмельниччину байкерші відвідали на 93-й день естафети. Аби дістатися нашого обласного центру, учасниці подолали найдовший відрізок шляху на за весь час перебування в Україні – понад 550 кілометрів. Більше про всесвітню жіночу мотоциклетну естафету та її учасниць дивіться сьогодні в наших наступних випусках новин. Спортивно-туристичну мапу Хмельницького презентували в обласному центрі. Розробили її учні гімназії номер 2. Працювали над створенням 2 місяці. Мета проєкту – популяризувати здоровий спосіб життя серед хмельничан, розповідає керівник проєкту Артем Барабаш. За його словами, наразі створили сайт, де можна ознайомитися з мапою. Тому що спорт – це модно, і всі хочуть цим займатися, і це є дуже актуально в наш час. В нас у Хмельницькому їх налічується дуже багато, якщо брати всі спортивні майданчики та великі споруди міста. Зараз на нашій карті їх налічується близько 70 штук. І ми будемо працювати далі, щоб заповнити всю Хмельниччину, щоб кожен бажаючий міг знайти своє місце для заняття спорту. Основне завдання було створити такий сайт, в якому буде розміщено всі спортивні споруди, майданчики і стадіони нашого міста Хмельницького, для того, щоб було зручно знайти. Ну, інформація була зібрана нашими засідниками, і я отримав її всю для того, щоб організувати і згодом внести на сайт. Це другий проєкт, який розробили учні Хмельницької гімназії номер 2, розповідає директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк. Наразі працюють над створенням третього.
Але ті проекти, які ми спільно плануємо проводити, вже є декілька таких, не знаю, чи можна так на загал оголошувати ідей протягом літніх канікул, і ми намагаємося різнопланово, мовить, збирати тут, обмінюватися думками для того, щоб той вогонь, який вони приносять в собі, мати можливість розпорошити більшій кількості і звернути увагу хмельничан, підлітків, школярів, студентів, працюючи молодь, що тут і зараз ми можемо творити своє майбутнє. Хмельницька академія змішаних бойових мистецтв «Дамас» здобула перше командне місце на чемпіонаті «Нага». Змагання відбувалися в Німеччині в місті Лімбург. У чемпіонаті взяли участь близько 1300 учасників із різних країн світу. Про це повідомив президент академії змішаних бойових мистецтв «Дамас» Дмитро Павлюк. Бо чемпіонат «Нага», який проходив у Німеччині, у місті Лімбург, скажу, рівень досить був високий, там дуже було багато різних країн світу, скажімо, ті, які я пам'ятаю, це там Бразилія, Франція, Італія, це Німеччина була, це Голландія була, це Португалія була, це Греція була. Загалом було 1300 учасників і 79 клубів було на цьому чемпіонаті. І досить приємно для мене, як для хмельничани, і для українця, що ми перше ми були єдиним клубом були від України, там які представляли, і ми взяли перше командне місце. Із 11 спортсменів Хмельниччини четверо стали призерами чемпіонату України з марафону на байдарках і каної в Вінниці. Повідомляє президент Федерації веслування на байдарках і каної Хмельницької області Віктор Флечук. За його словами, змагалися спортсмени трьох вікових груп – юніори, молоді, дорослі. У кожній віковій групі була своя дистанція. Дорослі долали 32 тисячі метрів водою на човні та суходолом з човном, молодь на байдарках – 26 тисяч метрів, на каної – 23 тисячі метрів, юніори мали дистанцію – 18 тисяч метрів. Найбільш вдаліше за збірну команду Хмельницької області виступили в байдарках-двійках – це Флурчук Костянтин і Мельник Микола серед юніорів. Вони на дистанції 18 тисяч метрів посіли третє місце. А також юніорки в байдарці-двійці – це Кушнір Ірина і Ріані Єлізавєта – теж посіли третє місце, бронзові нагороди вибороли. За словами Віктора Флорчука, решта спортсменів Хмельниччини посіли 5, 6 та 8 місця. Президент обласної федерації каже, веслувальний марафон ускладнювався погодніми умовами, рушким вітром та високими хвилями. Тепер, каже Віктор Флорчук, 9 кращих веслувальників області готуватиметься до чемпіонату України з веслування на байдарках і каноє, який стартує 12 червня в Дніпрі. На цих національних змаганнях відбиратимуть сильніших спортсменів для участі в чемпіонаті світу. Буде на гладкій дистанції, тобто відбиратися на чемпіонат світу будуть кращі спортсмени. З 12 по 16 ми їдемо. Від нашої області поїде 9 спортсменів і 10 тренер. На каналі «Поділля Центр» на вас чекає ранкова програма, а ми з вами прощаємося до 13:30.